Доброго вечора. Інформаційний блок на каналі «Кіровоград» триває. Сьогодні у нас у гостях Олег Рибальченко, начальник управління охорони здоров'я облдержадміністрації. Доброго вечора. Доброго вечора. Олег Миколаївич, сьогодні перед тим, як почнемо, хочу нагадати нашим глядачам, ми вже про це говорили, і віднедавна в Україні існує закон, згідно якого швидкі допомоги усіх територій мають об'єднатися в єдину структуру. Я правильно його трактую? Абсолютно так. Як звучить цей закон точно? Цей закон називається про екстрену медичну допомогу, і він створює єдину систему екстреної медичної допомоги на території нашої області, також забезпечує її функціонування і розвиток. Олег Миколаївич, такий закон, яка його головна мета створення? І як на сьогоднішній день, аби наші глядачі розуміли, в чому різниця, як було і як буде? На даний час всі швидкі медичні допомоги закріплені за адміністративними територіями. Тобто, якщо хворому потрібна невідкладна медична допомога або швидка медична допомога, яка об'єднана в цьому законі у таке поняття, як екстрена медична допомога, він за номером 103 викликає бригаду швидкої медичної допомоги. Але приїжджає вона з того адміністративного територіального центру, за яким закріплена. Якщо якийсь населений пункт знаходиться на межі між територіями, районами або іншими якимись такими визначеними межами, то складається складне питання доступу бригади швидкої медичної допомоги до цього місця. Тому що можливі варіанти, що поряд знаходиться з іншого адміністративного територію, пункт швидкої медичної допомоги або станція швидкої медичної допомоги, а виїжджає саме з того адміністративного району. Тобто усунути бюрократичні оці перепони? Так, да, ми йдемо до формування в сфері екстреної медичної допомоги єдиного медичного пространства, простіру на території нашої області. Олег Миколаївич, я знаю точно, що по Україні були прецеденти, коли не доїжджала швидка через те, що дуже далеко, а інші не виїжджали, хто був ближче, через те, що не їх адміністративна одиниця. На Кіровоградщині були такі прецеденти? Ні, в нас не буває таких прецедентів. Це жорстко наказується, в тому числі і цим законом, і попередніми нормативними актами. Не обслуговування виклику – це дуже складна ситуація, і ми не моніторували такі випадки. Угу. Тобто вона могла приїжджати з деяким запізненням, а нормами закону в даний час визначається, що доїзд швидкої медичної допомоги повинен бути в сільській місцевості до 30 хвилин, в місті до 20 хвилин. У зв'язку з новим законом це зміниться цифра, чи так і залишиться? Ми сподіваємося, що за рахунок того, що розташування тепер в єдиному медичному простору станції швидких медичних допомог, тимчасових пунктів базування швидких медичних допомог, відділень, де вони розташовані, вони спростять процедуру доїзду і таким чином зменшиться цей час десь хвилин на 10. Угу. Олег Миколаївич, коли говорити про оце господарство, яке стане єдиним в перспективі, але на зараз ми маємо окремі територіальні, так би мовити, одиниці його швидкої допомоги. Що має область? Скільки машин, скільки людей? І чи вистачає цього на ту кількість людей, які проживають на Кіровоградщині? В даний час в області функціонує цілодобово 92 бригади швидкої медичної допомоги. Нормативом визначена одна бригада на 10 тисяч населення. Це десь відповідає нашим нормам. Можливо, не вистачає близько 5 бригад, але той склад, який зараз функціонує, він повністю відповідає і термінам, і межам, і є можливість доїзду своєчасно і вчасної медичної допомоги. Сподіваємося, що в наступному році ми переформатуємо ці питання, можливо, ще додавляться якісь бригади швидкої медичної допомоги з врахуванням шляхів, дорог, стану дорог, тому що ви знаєте. І відрізку дорог, все-таки ми та область, яка рідко населена, якщо правильно говорити. Абсолютно вірно. Є питання до маленьких населених пунктів, де була складність з тим, щоб швидка медична допомога могла своєчасно добратися. Олег Миколаївич, чи є проблема кадрова? Через те, наскільки я знаю, саме така робота на швидкій допомозі вважається однією з найскладніших, через те, що куди їдеш, хто тебе там чекає, невідомо. Це дійсно досить складна і важка робота. Наші колеги досить в важких умовах працюють, цілодобово працюють в любу погоду. Кадрова ситуація існує, проблема з кадровою ситуацією існує, тому що не всі бригади швидкої медичної допомоги забезпечені лікарським складом. Тобто вони укомплектовані, але іноді відсутній лікар, тоді функцію лікаря бере на себе підготовлений досвідчений фельдшер, але все ж таки нам ще не вистачає лікарів, щоб укомплектувати всі бригади швидкої медичної допомоги. Інформація цікава для молоді, я думаю, для тих, хто закінчує медичні навчальні заклади. Що стосується технічного наповнення, в зв'язку з тим, що служба об'єднається, є такий закон, чи під цей закон прописано інше фінансування?
Ми сподіваємося, що з об'єднанням служби вона переходить відповідно закону на обласний бюджет. Обласного бюджету більше можливості фінансування. Ми сподіваємося покращити ситуацію в цьому напрямку. Матеріально-технічний стан автомобілів швидкої медичної допомоги теж знаходиться досить в негарному стані. По території всієї України і ми теж знаходимося в такому стані, тому сподіваємося, що на рівні державного бюджету будуть визначені необхідні субвенції для забезпечення новими автомобілями швидкомедичної допомоги жителів нашої області. Загалом, чи оновлювалось за останній час матеріально-технічна база швидкої допомоги? Через те, що ми багато з вами говорили в цій же студії про обласну лікарню, інші заклади медичні. Але про швидку, мабуть, ще не йшлося. Ще не йшлося, але і в цьому напрямку у нас є позитивні зрушення, тому що і в минулому році ми отримали декілька машин швидкої медичної допомоги типу Б. Це високий клас, це оснащені машини відповідно до сучасного стандарту оснащення. Можливе надання медичної допомоги під час транспортування хворого. Це досить гарно. Тобто не тільки перевезення хворого, але й під час руху можливий медичний супровід, тобто надання медичної допомоги. В цьому році ми теж купили вже 5 машин рівня Б, є таке відповідність державному національному стандарту. Це машини класу Peugeot, оснащені відповідно найсучаснішою технікою. І крім того, ще 19 автомобілів УАЗів для невідкладної медичної допомоги в цьому році ми теж придбали. Актуально буде для села, де дороги не найкращі. Абсолютно вірно. Закупки були проведені з відповідності для території, тобто реанімобілі були для міст. І, відповідно, УАЗи, у яких прохідність вища, вони були отримані для сільської місцевості, де досить складні умови саме з шляхами. Доїзду, так. Я дякую вам за розмову, маємо завершувати за браком часу. Нашим глядачам я хочу нагадати, що сьогодні у нас у гостях був Олег Миколайович Рибальченко, начальник управління охорони здоров'я облдержадміністрації. Будьте здорові і можемо побажати лікарям, аби в них було поменше роботи. Дякую, не хворійте. Побачимось на каналі Кіровоград.